є стеноз пацієнта. От. Ми його вилікували. Операція тривала близько 20-30 хвилин. Пацієнт себе добре почуває. Сьогодні йде додому. Олександр Коломієць – один із лікарів обласної лікарні, що виконує операції за допомогою нового обладнання. Каже, процедура є малотравматичною, проводиться під місцевою анестезією. Це скорочує термін госпіталізації та забезпечує швидку реабілітацію пацієнта. Раніше відбувалися відкриті методики, коли був розріз шкіри, виконувалися чи видалення тромбів, видалення бляшок, зашивання. Відповідно, у пацієнта є велика рана, яку потрібно лікувати тривалий час в стаціонарі. Сучасна методика лікування судинної патології будь-якої локалізації дозволяє лікувати пацієнтів через проколи 1-2 мм в судині. Як правило, такі операції не потребують знеболення. Відбувається тільки місцева анестезія в місті проколу. Далі пацієнт нічого не відчуває в судині, немає рецепторів. Це скорочує терміни реабілітації хворого. Як правило, пацієнти на другий день піднімаються, в них місце проколу загоюється і вони можуть повертатися до звичайного життя. Сучасне обладнання до кабінету ендоваскулярної хірургії Хмельницької обласної лікарні закупили за кошти державного бюджету та отримали за розподілом Міністерства охорони здоров'я. Коштами лікарні провели ремонт приміщення, придбали меблі та медінструменти. Вартість 8 мільйонів 740 тисяч. Крім цього, ми вложили в ремонт кабінету 440 тисяч і обладнання, закупили інструментарій для роботи, медичні меблі, ще на 440 тисяч, тобто 800 тисяч гривень. І будемо робити ендоваскулярні діагностику, лікування, оперативні втручання. Це при судинах нижніх кінців, якщо судини шиї, в тому числі і при інсульті, можемо забирати тромби з судин головного мозку. І ми розраховуємо на гарний результат при лікуванні таких захворювань. Подібне ендоваскулярне обладнання, що є в Хмельницькому обласному серцево-судинному центрі, в медзакладах Кам'янця-Подільського і Нетішина. Сьогодні у Хмельницькій обласній лікарні ми відкрили кабінет сучасної хірургії, ендоваскулярної хірургії. Дане новітнє обладнання дасть можливість надання якісних, ефективних послуг для людей, які хворіють на серцево-судинні захворювання, певною патологією, які мають добру або злоякісні пухлини, для людей, які мають в протипоказаннях в себе отримання загального наркозу для хірургічного втручання. Та і сьогодні обговорили з головним лікарем, директором Хмельницької обласної лікарні про те, що висококваліфіковані наші фахівці, які пройшли додатковий ряд навчання, будуть працювати над зменшенням статистики смертності в серцево-судинних захворюваннях. На новому обладнанні вже виконали перші успішні тестові операції. За рік планують проводити до 250 оперативних втручань.